Якщо говорити про лінію фронту і те, що відбулося на фронті за попередню добу, то можна впевнено сказати, що в принципі майже всі всі штурмові дії, всі наступальні дії росіян були або зупинені, або відбиті, і лінія фронту без особливих змін. Хоча є невеличкі тактичні успіхи на двох напрямках в росіян, про це будемо детальніше говорити. Якщо ми говоримо про Бахмут, з чого ми зазвичай розпочинаємо з Бахмутського напрямку, то в Бахмуті ситуація така, що напередодні збройні сили України і сили оборони України загалом змогли зупинити наступальні дії Росіян саме от в районі Берхівки Ягідного. Тут немає якихось особливих просувань у Росіян лише в районі Ягідного от, за даними Діпстейт аналітичного порталу, буквально на Дві сотні метрів просунулись росіяни. Такі невеликі тактичні успіхи лише в районі Ягідного. Загалом, вже в оперативному сенсі ніякої загрози зараз оперативного оточення немає. Тобто тривають дійсно такі стабілізаційні заходи, і направлені були кілька днів тому підрозділи, які змогли. Втримати лінію фронту і не дати росіянам прорвати її або протиснути. Ну і також ми розуміємо, що при цьому дуже великий зараз натиск є на східних околицях Бахмуту. Намагаються Росіяни все таки більше в'язати українських бійців, українських воїнів в вуличних боях, таким чином і витягуючи певні ресурси, очевидно з флангів. В будь-якому разі лінія фронту особливо не змінилася, і ми бачимо, що на східних рубежах. Діпстейт-аналітики поки не вносять ніяких даних. Очевидно, що за сьогодні можливі будуть якісь зміни. Лінія фронту вона динамічна. Вона може бути або в один бік, або в інший бік рухатися. І лише очевидно завтра або сьогодні вночі буде оновлення станом за сьогодні. Очевидно, так і ми побачимо можливі зміни на східних околицях саме. Міста Бахмут. Якщо ж ми говоримо про південь і південний захід від Бахмута, тобто південь, це відповідно з Іванграда і опитного росіяни проводять наступальні штурмові дії. Південний захід це в напрямку до траси. Бахмут Костянтинівка, то тут без змін на південних околицях міста Бахмута тут вдалося втримати наступ Росіян. Ну і нагадаємо, що в районі Іванівської ступочок, там де росіяни намагалися вийти до траси, там не те, що немає в Росіян успіху. Вони навіть частково були змушені відійти. Адже, по перше, наші підрозділи штурмові зуміли контратакувати в цьому напрямку і відтиснути росіян від траси цієї. Ну а по-друге, дуже активно працює останні пару діб. Артилерія Українська і це визнають і самі росіяни в своїх телеграм-каналах про те, що українська артилерія досить потужно працює в останні кілька днів по Кліщівці, Андрівці, ну і також по Курдюмівці навіть. Тобто працює ну не те, щоб артпідготовку, але все таки працює артилерія для того, щоб не змогли вже вдруге росіяни накопичити тут особовий склад для того, щоб пройти до траси Бахмут Костянтинівка. Ми розуміємо, що в принципі вже вкотре повторюємо, що ця траса все одно є небезпечною. Вона прострілюється, тому що від найближчої точки до траси тут від позиції окупантів є навіть півтора чи два кілометри. Дистанція це означає, що з якихось. Важких кулеметних систем а з мінометів, звісно, обстрілюється і прострілюється ця траса. Однак, фактично, контролю, звісно, тут росіян немає. Натомість, ми пам'ятаємо і знаємо, що якраз ось ділянку дуже важливо з Бахмуту до Слов'янська. Ось тут контролюють. На жаль, Росіяни вони змогли за останні кілька тижнів захопити ось цей відтинок на південний захід від Парасковівки. Ось, але разом з тим, ну це сталося в першу чергу після того як. Росіяни захопили красну гору і благодатне. Однак разом з тим, ми розуміємо, що все одно через такі населені пункти, як Оріхова, Васильківка, Міньківка, Привілля, все одно є зв'язок з цією трасою. Це не є велика таємниця. Це на публічних картах все видно. Ну і також окупанти чудово вміють користуватися картами, тому ніякого тут секрету немає. В будь-якому разі вихід на Слов'янську все одно в Бахмутського гарнізону залишається через другорядні дороги. Ну, якщо ми рухаємось південніше, то тут непроста ситуація, звісно, в Авдіївці, тому що продовжують серйозний натиск росіяни. От пам'ятаємо, що використовуючи плацдарми в районі водяного і опитного, ну і також селище Піски, Росіян намагаються далі наступати. Однак, за останні кілька діб не було якихось помітних змін лише в районі Невельського. От ми можемо бачити, що росіяни змогли ну, очевидно захопити одну посадку. В районі Невельського, але не більше. Однак, навіть одна посадка це неприємна ситуація, звісно, тому що навіть ось так, от крок за кроком, 100 по 100 метрів за кілька тижнів чи за місяців можуть окупатим просунутися і на кілометр. В будь-якому разі ми все одно підкреслюємо те, що Збройні сили України і Сили оборони України загалом на Авдіївському напрямку дуже мужньо тримають лінію оборони. І все одно в оперативному сенсі тут уже місяцями ніяких особливих змін немає. Ну лише от те, що, звісно, кілька місяців тому росіяни змогли захопити повністю водяне і також просунутись в опитному, це, звісно, створює певні незручності і певну навіть загрозу на Південні, південний захід від Авдіївки, тому що тут росіяни хочуть зайти в тил Авдіївського гарнізону однак за останній час ще раз повторюю, що в оперативному сенсі ніяких особливих змін лінії фронту на Авдіївському напрямку немає. На Мар'їнському напрямку ситуація також без змін. Тут я нагадаю, що Росіяни намагались раніше обійти Мар'їнку з флангів, тобто з північного і з південного напрямків. Однак ще раз повторюся, що Мар'їнка тримається і. Тут центри міста досі не змогли за усі багато місяців захопити росіяни, і це підтверджується зокрема і деякими відеороликами, коли працюють росіяни досі по центру Мар'їнки, артилерію чи танками. Це означає, що вони досі там не закріпилися. Там досі перебувають і українські підрозділи, які час часу час туди заходять для контрударів для якихось теж вуличних боїв. Тому ще раз повторюю, що Мар'їнка не здається, Мар'їнка досі. Центр і західна частина міста під контролем збройних сил України. Ну і також, звісно, до Вугледара Вугледар стало таким містом, яке ну стало дійсно чорною сторінкою для російських окупантів однак вони, попри це, не полишають спроб рухатися в бік Вугледара і продовжують свої штурмові дії ступальні дії з Микільського. Ну але як бачимо, за останні кілька днів і навіть тижнів, тут ситуація без особливих змін навіть в тактичному сенсі нічого не вдається тут. Зробити з боку російських окупантів ну, з приводу Запорізької області тут також без змін в напрямку Оріхового намагаються провести таку собі розвідку боєм росіяни. Однак також ситуація, саме лінія фронту без змін. Російські телеграм-канали, до речі, от які там роблять свої огляди, так звісно, з таким присмаком пропаганди вони говорять, нібито як українські. Перепрошую, російські військові намагаються намагаються просунутися до Кам'янського. Це кам'янське, це населений пункт, який на південь від. Запоріжжя, ось вздовж Дніпра, нібито як вони навіть там десь просунулись. Однак, наша сторона це не підтверджує такої інформації немає, тому це швидше якась пропаганда інформаційні психологічні операції для того, щоб створити хоча б інформаційну напруженість чи в медійному полі напруженість саме на запорізькому напрямку. Тому ще раз повторюся, тут ніяких змін на лінії фронту немає. Хоча, звісно. Ще раз нагадаю, що саме запорізький відтинок фронту він є перспективний для якихось стратегічних операцій, як для української сторони, для того, щоб провести контрнаступ, так і для російської сторони, яка, звісно, мріє захопити, якщо й не Запоріжжя, то хоча б підійти до цього міста і спробувати його якось оточити чи перерізати комунікації, щоб посилити свої переговорні так би мовити потужності. Ну і якщо ми ще поговоримо про Луганську область, то тут ми згадаємо про два напрямки. В першу чергу це дворічна. Тут продовжуються також спроби росіян просуну просунутися з боку Гряниківки. Тут такий невеличкий тактичний грівні них біля річки Оскіл. Так ми пам'ятаємо, що тут. Їм потрібно все-таки перейти цю річку для того, щоб захопити дворічно, от на захід від Гряниківки. Однак ми також розуміємо, що навряд їм це вдасться, тому що форсувати навіть невеличку водойму росіяни вже показали, як вони вміють в Білогорівці, коли пристріляні позиції, то Збройні сили України артилерію високоточно знищують усі спроби і бронетехніку і особовий склад. Ну і наостанок скажу, що звісно в районі Креміної продовжується натиск росіян. Тут бачимо, що є спроби не лише на захід. Від Креміної є в напрямку і Макіївки, і далі Росіян протиснутись. Однак, за останню добу тут без змін, тому загалом можемо сказати, що заяви до речі, росіян про те, що вони там захопили якусь частину Білогорівки, не відповідають дійсності Білогорівка під українським контролем, під контролем збройних сил України. Тому ще раз на останок скажу, що за останню добу особливих змін не було лише напружені залишається в районі Бахмуту на східних околицях, на північних околицях. Ну і також, звісно, натиск в. Кремінній залишається також і Авдіївка, також під ударом. Ось така була ситуація. Разом з тим, українські збройні сили не лише в обороні, вони атакують, контратакують і також створюють бавовну в глибокому тилу ворога про що ми далі сьогодні будемо говорити.